Доброго вечора. В ефірі новини. Сьогодні поговоримо про таке. Понад 10 тисяч виборців змінили місце голосування, обравши виборчу дільницю в межах Вінниччини. У Центрі розвитку для дітей з синдромом Дауна не вистачає грошей на зарплатню педагогам. Вінничани вчили розбиратися у подільській кухні та автентичних стравах. Сьогодні опівночі закінчується період проведення передвиборчої агітації. Згідно з законом про вибори президента України, щоб уникнути тиску на громадян та забезпечити їхнє право на самостійний вибір, протягом останніх 2 днів перед днем виборів забороняється оприлюднення чи поширення результатів опитування громадської думки, пов'язаної з виборами. Забороняється проведення агітаційних заходів, розповсюдження передвиборних агітаційних матеріалів, демонстрація агітаційних фільмів чи кліпів, розповсюдження виборчих листівок, плакатів та іншої друкованої агітації. Крім того, забороняються публічні заклики голосувати за або не голосувати за кандидатів. За порушення норм закону передбачено штраф від 30 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Понад 10 тисяч виборців змінили місце голосування, обравши виборчу дільницю в межах Вінниччини. Таку цифру назвали спостерігачі громадянського об'єднання «Опора», підбиваючи підсумки передвиборчої кампанії у нашій області. У день голосування на 8 виборчих округах працюватиме 1650 дільниць. За словами омбудсмена з виборчих прав «Опори» Тараса Коваля, суттєвих порушень в діяльності комісій не виявлено. Загалом за час агітаційної активності на території області відкрито 8 кримінальних проваджень. 11 лютого в Могилів-Подільському порушено кримінальне провадження за статтею 160 Кримінального кодексу України «Підкуп виборців». А також 15 березня в Вінниці відкрито кримінальне провадження за статтею 157 Кримінального кодексу України «Перешкоджання виборчому праву». Це коли пошкодили палатки агітаторів кандидата в президенти Порошенка. Інші кримінальні провадження, вони хоч і зв'язані з виборчим процесом, але вони порушені за статтями, які не є виборчими. Тобто хуліганство, коли пошкоджувалося майно виборчих штабів. Муніципальна поліція Вінниці змінила назву та розширила територію обслуговування. Сьогодні під час сесії міської ради депутати проголосували за зміну назви цього комунального підприємства. Тепер ця структура називається Муніципальна служба правопорядку. Також цим рішенням повноваження служби були поширені на територію населених пунктів Вінницької міської об'єднаної територіальної громади. Нагадаємо, Муніципальна служба правопорядку виявляє факти порушення благоустрою та складає акти і протоколи про адміністративну відповідальність. У Вінниці влаштували День проводів призовників до лав Збройних сил. Триватиме призовна кампанія 3 місяці. Перші відправлення розпочнуться з 9 квітня і закінчаться у червні. За плановим завданням обласного військового комісаріату, цьогоріч з міста Вінниці мають призвати майже 200 осіб. Вінницька область не мала проблем ніколи з комплектуванням. Є, звичайно, люди, які ухиляються від призову, які не з'являються військові комісаріати, які бояться приходити. У Центрі розвитку для дітей з синдромом Дауна, який відкрили у Вінниці минулої осені, не вистачає грошей на зарплатню педагогам. Діти відвідують заняття з айдетики, мнемотехніки, є сенсорна кімната. Тут з ними працюють корекційні педагоги та логопеди. Втім, за словами батьків сонячних дітей, які і були ініціаторами створення центру, через брак грошей заклад працює не на повну потужність. Детальніше далі. Кірі 3 роки. Дівчинка відвідує центр розвитку «Сонечко» з моменту відкриття. Її мама Юлія Полякова говорить, заняття з корекційними педагогами дали результат. Бачимо дуже гарний результат. Ми починаємо розмовляти завдяки логопеду. Стараємося всі наші заощадження, всі на розвиток дитини. Дуже складно. І один чоловік працює. Відкриття центру розвитку для сонячних дітей ініціювала громадська організація «Вінниця Даун-синдром». В приміщенні, яке підприємці надали безкоштовно, батьки зробили ремонт, стіни оздобили малюнками, придбали меблі. Є кімната для занять та фізкультхвилинки, на стінах обладнали спеціальні дошки – бізі-борди. Нині в центрі займається 40 дітей. У розкладі – ейдетика, нумікон, монтесорі, заняття з арт-терапії. Ось так. Дощик, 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 дощик.
центрі працюють корекційні педагоги та логопеди, які допомагають особливим дітям інтегруватися у суспільство. Маргарита Кустуш з дітьми в центрі «Сонечко» займається протягом року. Коли дитинка, наприклад, народжується, перше, що в неї вмикається, це тактильні відчуття, а потім за ними йдуть зір, слух, спочатку слух, потім зір і так далі. Ця сенсорна кімната, вона якраз допомагає там, де якщо недостатньо розвинені якісь відчуття, то вона допомагає розвивати більше, краще. Після того, як заповнюється ця ячеєчка, далі можна працювати вже і краще сприймається інша інформація. Семену 2 роки. Влітку хлопчик іде до дитячого садочка. Наразі відвідує групові заняття – логопеда. Мама Семена Марина говорить, аби допомогти дитині з синдромом Дауна соціалізуватися, заняття починати необхідно якомога раніше. Центр існує завдяки підтримці наших друзів та заходам, які ми проводимо. Центр нам дуже потрібен. Дітей до нас приходить багато. Наразі центр не працює на повну потужність, каже Наталя Косніць. Адже батькам не вистачає грошей на зарплатню педагогам. Волонтерство – це добре, але лише на визначеному етапі. Це не може бути на постійній основі. Це нормально, коли людина працює і заробляє гроші, тим більше це дуже непроста робота. Нині фінансову підтримку з міського бюджету отримують 10 громадських організацій, серед яких Вінниця Даун-синдром, каже директорка Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войткова. Нині гроші виділено на відвідування басейну та зарплату тренера. Їм було виділено у 2018 році за рахунок коштів міського бюджету 31 тисяча 500 гривень. У 2019 році було виділено також кошти в сумі 143 тисячі для фінансової підтримки громадської організації. Саме ці кошти були виділені також на заробітну плату, на рахування щодо фахівця з плавання, також на оренду доріжки в басейні. Якщо в них є якісь певні аргументовані підтвердження, що їм потрібно, вони можуть звертатися, але для цього треба певні розрахунки. Не тільки ж один міський бюджет міста Вінниці, а є, якщо вони громадська організація, вони можуть залучати інші області, інші фонди. Аби матеріально підтримати педагогів, батьки проводять благодійний боулінг-турнір «Сонячний кубок Поділля». Цьогоріч влаштували його втретє. Зібрали 47 тисяч гривень. Наталя Колодій, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. Вінничан навчили розбиратися у подільській кухні та автентичних стравах. Фудблогерка Олена Павлова розповіла про 4 сезони в їжі і показала, як готувати страви з черемші, м'яти та березового соку. Це вже 2-й урок подільської кухні, до якого долучилося 25 представників різноманітних професій. Детальніше в матеріалі. Черемша, м'ята та березовий сік – автентичні продукти харчування. В молодіжному центрі «Квадрат» вінницька фудблогерка Олена Павлова знайомила учасників кулінарного майстер-класу з подільською кухнею. Я хочу, щоб люди, коли приїжджали у Вінницю, вони забирали з собою шматочок подільської кухні. Тому що в людському мозку центр, який відповідає за задоволення і за смак, вони знаходяться поряд. І там, де тобі смачно, ти повернешся туди мільйон разів. Ми робили гострий яблучний суп «Япчанка», то люди водили з усієї виставки людей для того, щоб вони посмакували. Серед учасників – 25 представників різноманітних професій – шеф-кухарі місцевих ресторанів, кухарі-аматори, сомельє і навіть люди технічних професій. Для них фудблогерка влаштувала лекцію, яку розбавила майстер-класом та дегустацією. Будемо готувати песто черемші – це такий гострий соус, який фактично може бути як додатком до будь-якої м'ясної або рибної страви, а може бути самостійно намазанкою на хліб, а може бути, до речі, невеличким сувеніром, тому що він достатньо застабілізований. Будемо готувати суп черемші і мохіто на основі березового соку. Для мене песто черемші цікаво, ми його вже використовуємо в меню. Ми готуємо з ним жаб'ячі лапки, готуємо і тартар з Дунаю, який ми готуємо з ним, з песто черемші. Тобто у нас є, це цікавіше по смаку. Думаю, ми навіть відмовимося від свого рецепту і змінимо його на рецепт, який запропонували. Для хіміка-технолога Олега Міхеєва кулінарія – це хобі. Каже, подільською кухнею почав цікавитися з 2015 року. У 2014 році ми переїхали до Вінниці, у 2015-му придбали будиночок з клаптиком землі під Вінницею, почали щось вирощувати,
У 14-му ж познайомився з Павловою Зеленою і від неї придбав цей інтерес до подільської кухні. Сомельє Даніель Фрумусакі, житель сусідньої Молдови, на уроках подільської кухні хоче почерпнути для себе нові технології виробництва вина. Так як я винороб-технолог і вивчаю технології виробництва вина з виноградного соку, я почув, що є ще вино з березового соку і прийшов його продегустувати. Чесно, для мене це велике відкриття. Уперше я куштую не тільки березовий сік, але й вино після бродіння. Однозначно буду рекомендувати. Буду рекомендувати. Це другий урок подільської кухні. Перший провели у лютому. На приготування автентичних страв учасники витратили 2 години. Участь у майстер-класі безкоштовна. Руслана Ткачук, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця. Художник Василь Оренчук презентував у Вінниці персональну виставку картин, 27 полотен краєвидів села у Метанці Немирінського району та декілька натюрмортів розмістили у літературному меморіальному музеї Михайла Коцюбинського. У музеї Михайла Коцюбинського відкрилася персональна виставка Василя Оренчука. На 27 полотнах, які складають експозицію, художник зобразив краєвиди свого села у Метанці Немирівського району. Писані вони, скільки, напевно, десь 3-4 роки. Я маю відео, що 2014, 15, 16, 17, 19. Ну, писалися там, де я був. Село хороше. Краєвиди дуже гарні, тому що село знаходиться, будемо казати, в лісі. На картинах природа взимку та весною. Також представлені натюрморти. Роботи написані масляними фарбами. Автор передав те, що він бачив, він передавав подільську природу. І тут є головне в цих роботах – це любов. Любов до мистецтва, любов до рідного краю. Я так подивився і я знаю от цю місцину, от цю зиму, от цю дорогу, де йде. Вон осіння дорога. От та річка наша, да, це дає початок ставків. До речі, у нас дуже багато ставків на території громади, більше 120 гектарів. Оце є впадина така, да, оце звідси річечка йде, да? От, і вона отут, отак іде туди, оце вони як дві зливаються, одна звідси, одна звідси. Ну, тут нічого не скажеш. У творчому доробку Василя Оренчука 400 картин у жанрах пейзаж та натюрморт. Конкретно які речі мені дуже подобаються. Щось менше подобається, чисто професійне, не те, що вони не подобаються, а можна було б у спілкуванні радити щось художнику. Це не тому, що він не вміє, а для того, що він краще це робив. Картини художника є у приватних колекціях України, Польщі, Білорусі та Америці. Відвідати виставку у літературно-меморіальному музеї Михайла Коцюбинського можна до 14 квітня. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця. 17 нагород здобули представники Вінницької області на чемпіонаті України з теквондо. На рахунку наших спортсменів – 3 золотих, 1 срібна і 13 бронзових медалей. Національна першість проходила в Харкові. В ній взяли участь понад 2000 спортсменів з 20 областей віком від 8 до 34 років. Призери чемпіонату – вінничани Павло Бачинський та Наталя Рой. 5 та 6 квітня змагатимуться на першості Європи у Туреччині. Такою була п'ятниця 29 березня. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в ефірі.